До працівників пункту пропуску Гоптівка звернулися двоє росіян. Чоловіки одразу повідомили, що працюють в органах внутрішніх справ Росії. Також стверджували, що їх переслідують впливові особи. Я прошу політичного убежища в Україні, тому як моїй житті і житті моїх близьких угрожає опасность в связи с моей профессиональной деятельностью, связанной с пресечением преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотических средств. Опасность исходит от депутата Государственной Думы некого Дмитрия Носова. За словами чоловіків, на території Росії відносно них замовили кримінальну справу і наразі ведеться розслідування. Мені просто мої колеги закроють, і я не знаю, де мені знаходитися, тому що я не хочу сидеть за несовершенные мною деяния, понимаете? А причина, по которой вы выбрали на территорию Украины, на нашу страну? А я вам объясню. Потому что граждан России крайне короткий список стран, куда нас вообще впускают. У прикордонній службі повідомляють, наразі правоохоронці перевіряють достовірність наданої росіянами інформації. Вони прийняли рішення тікати на територію України. Остаточне рішення було прийнято ними після того, як їх друзі повідомили їм, що є загроза життю та здоров'ю даних громадян. На даний момент тривають перевірочні заходи. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».